В Миколаєві продовжуються сповіщення про мінування. Паралельно ведеться боротьба з рекламою наркотиків. Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. Вперед! Сьогодні о 9:13 на електронну адресу Державної служби надзвичайних ситуацій знову надійшло повідомлення про мінування Миколаївської обласної державної адміністрації, готелю «Інгул» Варварівського мосту, торгово-розважального центру «Магеллан» на проспекті Героїв України, супермаркету «Новус» на вулиці Космонавтів, музею суднобудування і флоту, Чорноморського суднобудівного заводу, товариства «Миколаївтахпром». У Миколаївській державній адміністрації про мінування дізналися о 10:00. Згідно з планом евакуації, працівники покинули приміщення. Через 40 хвилин після перевірки повернулися на робочі місця, говорить Павло Москальов, керівник прес-служби Миколаївської обласної ради. Дочекалися працівників правоохоронних органів, приїхали працівники правоохоронних органів, ДСНС швидкої допомоги. Співробітників музею суднобудування і флоту про те, що їх будівля замінована, сповістили об 11:00. На момент мінування відвідувачів музею не було. Директорка Тетяна Бітновська каже, якщо б стався вибух, то постраждали б цінні експонати, які мають свою історію. Точну суму жінка не називає. Всі заходи, які мали бути проведені, вони були проведені, обійшли всі приміщення. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, повідомлення про мінування продовжують надсилати. Це проблема не лише Миколаївської області. Зараз від таких хибних мінувань потерпають багато областей. Відомо, що в Національній поліції України створена спеціальна робоча група. Така група є і у нас, в головному управлінні Національної поліції. Працюють фахівці, проте поки що особи конкретно, яка була встановлена, які було повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, немає. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні учасники громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» за підтримки адміністрації Корабельного району» організували акцію «Намалюй життя в любові, Україна». Учасники акції протягом 2 годин у Корабельному районі міста зафарбовували на фасадах та асфальті написи інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. На асфальті, будинках, лавках учасники через трафарет писали слова «Кохай та мрій». 25-річний Сергій Самойленко з 15 років вживав наркотики. Чоловік говорить, причиною стала алкозалежність батька і часті сварки в родині. До наркологічного центру «Друге дихання» чоловіка привела його мама. Від зими 2018 року наркотики не вживає. Ну, зовсім глаза розкриваються на... починаєш помічати зовсім другий світ. По-другому мислити, по-другому бачити людей, навколишню середу і тому подобне. Починаєш помічати закати, розсвіти. Чоловік говорить, сам за посиланнями інтернет-адрес, що розміщені на фасадах будинків, асфальті не заходив. Вважає, їх написів в місті не має бути. Реклами наркотиків на кожному кроці. Можна їх побачити чи... Багато таких от рекламних надписів є. Ми їх закрашуємо, і може хтось і не побачить, знаєте, може хтось проходить мимо. Ну, це треба просто, ну, самі ми не зможемо нічого зробити, але можемо спробувати. Руслан Манецький приїхав до наркологічного центру «Друге дихання» зі Львову. Вперше спробував наркотики в 13 років. Чоловік розповідає, він сирота, виховувався в інтернаті. Тричі був в ремісії, припиняв приймати наркотики на 2-3 роки. Зараз не вживає вже 3 місяці. Сенс те, що ми не байдужі. І так як ми самі залежні люди, і ми йдемо, ми бачимо цю проблему ізнутрі. І ми йдемо, і ми протестуємо проти цього. Тобто у нас є розуміння, що це таке. І коли нас бачать такі ж хлопці, що вживають, вони починають задавати нам різні питання, на які ми можемо відповісти і сказати, що хлопці, ми самі там були, тим займалися.
В акції взяли участь 8 представників громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання», 5 представників від управляючої компанії «Місто для людей», 4 працівники Корабельного районного відділу філії Держустанови «Центр пробації» та 3 людини, що знаходяться на обліку в центрі пробації. Владислав Герасименко, інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області, розповів, що двоє поліцейських також долучились до акції. Представник громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» Віктор Петренко говорить, мета акції – ліквідація написів інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. Як показує практика, часто написи наносять на фасадах багатоповерхових будинків, де живе велика кількість людей. Ну і ми стикаємося з цим дуже часто. На 5-9 поверхівках дуже багато написів, щоб наша молодь, діти наші менше бачили цих інтернет-адрес. Тому що зараз вільний доступ, у всіх є доступ до інтернету, у всіх є гаджети і нескладно знайти, набрати, подивитися, що це, для чого це і навіщо це приймають і вживають. Учасники акції діляться на дві групи та вирушають. На стінах будинків, лавочках та асфальті учасники пишуть слова «кохай» та «мрій». На вулиці Океанівській на другому поверсі багатоповерхового будинку чоловіки знайшли напис інтернет-адреси. Зафарбували. Пенсіонерка Марія Лавська мешкає в будинку номер 18 на вулиці Океанівській. Подібні акції підтримує, так як і сама неодноразово зафарбовувала надписи інтернет-адрес на стіні свого будинку. Брала цеглинку і затирала, забілювала. Бачите, там побілена трішки. Робили самі. А якщо це ви зробите, то можеш трошки красивіше, ніж я. Хай ходять, хай малюють нам те, що треба малювати, а не те, що не треба. Ну, якщо це допоможе, якщо це буде на добро, то дай Боже. Протягом 2 годин знайшли та зафарбували 10 надписів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини ЮА, Миколаїв. Учора закінчився термін, відведений Росії для звільнення 24 українських моряків, захоплених поблизу Керченської протоки. Міжнародний трибунал ООН з морського права дав місяць на виконання свого рішення. Нагадаю, 3 українські кораблі – катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни-Капу». Російські силовики обстріляли та захопили 25 листопада минулого року в районі Керченської протоки. У полон потрапили 24 українські моряки, троє були поранені. Зараз усіх тримають у московському СІЗО «Лефортово». Звинувачують у незаконному перетині кордону. Самі бранці назвали себе військовополоненими. І це були всі новини на цей час. На все добре.